Вітаю усіх. Дуже рада вас бачити. Я Пахомова Ірина Миколаївна і ідейний організатор такого проєкту «Проактивний педагог». Яка мета цього проєкту? Познайомитися, поділитися, сказати, що було зроблено, які були труднощі, і вдосконалювати освіту, розбудовувати, мати певні фундаментальні цеглинки, які потрібно скласти, щоб від цього була перемога всього суспільства, нас, наших дітей і нашого майбутнього, нашої країни. То я думаю, що ми з вами почерпнемо багато цікавої, корисної інформації, і у нас можна писати питаннячко у чаті, можна піднімати руку, задавати вголос, як буде вам це зручно. Тож, сьогодні у нас вже другий вебінар, тема якого STEM-проєкти з астрономії, і я хочу представити, чудового педагога, вчителя фізики та астрономії Криворізького центрального міського ліцею Тетяну Вікторівну Бондарчук. Що я можу сказати? Це людина, яка повністю віддає себе своїй роботі. Стільки корисних ідей, стільки школ, семінарів, нових підходів, пошуку ідей, реалізації цих ідей, подання на міжнародні конкурси. Тільки можна брати досвід, можна питатися, як це виходить, куди подаватися, які є у нас фестивалі і таке інше. Тож, я рада вітати нас усіх. І, будь ласочка, пані Тетяно. Дякую за такі теплі слова. Так, а тема мого виступу – STEM-проєкти з астрономії. Чому я обрала цю тему? По-перше, ідея STEM зараз досить популярна. Але, незважаючи на те, що вона досить на слуху і багато видань різноманітних, і зараз я хочу прорекламувати, так, іде веб-STEM-школа, але все одно такого повного розуміння, що таке STEM, я думаю, що у багатьох іще немає. От. По-друге, астрономія. Астрономія взагалі вважається одною з наук, де проводити STEM-проекти досить важко. Тому я якраз і хочу поділитися своїм досвідом, що вдається в мене, що не вдається, і, можливо, якісь родзинки ви для себе візьмете. Для того, щоб говорити про STEM-проекти з астрономії, декілька хвилин мені б хотілося пригадати, а що таке STEM і що таке проекти, які вони бувають. По-перше, проєкти виділяються за часом. Це бувають короткотривалі проєкти в межах уроку, середньої тривалості, від декількох днів до декількох тижнів. А також довготривалі проєкти, такі як можуть бути рік або навіть декілька років. Мені, наприклад, дуже подобаються саме довготривалі проєкти. І більшість проєктів, про які я буду сьогодні говорити, як мінімум рік, а деякі з них навіть декілька років проходили до того, як був отриманий результат. За кількістю учнів теж можна поділити проєкти на групові, там, де або велика група, або навіть клас, а іноді це можуть бути паралель учнів, якщо в школі багато класів на одній паралелі. Це можуть бути групові проєкти з малою групою. Тобто, наприклад, проєкт в межах уроку, коли ви виділяєте групу 3-5 учнів, і вони виконують певний STEM-проєкт. А можуть бути індивідуальні проєкти. Ось тут якраз ви бачите піраміду,
і індивідуальні я поставила найвище, тому що якраз сьогодні я теж буду говорити про такі індивідуальні проекти. Ну, можливо, я їх люблю, тому що я взагалі сама інтроверт і полюбляю працювати так, щоб було видно мій результат. Ну, а можливо, ті проекти, про які я буду говорити, дійсно вони краще вдаються, коли один учень з ними працює. Також проєкти за результатом можна поділити. Це проєкт-процес та проєкт-результат. Проєкт-процес – це той проєкт, коли учні отримують навчання, отримують як саме від самого процесу. Ну, от, наприклад, зараз дуже популярні квести, це можна віднести якраз до проєкту процесу. Проєкт-результат – це коли учні отримали певний здобуток, мається на увазі, або остаточно якийсь фізичний, наприклад, модель, ну, от, або, можливо, якийсь результат, формула, висновок і так далі. Так от, сьогодні теж я поставила вище за результатом саме проєкт-результат, тому що я буду говорити саме про такі проєкти. Хоча я думаю, що ви розумієте, що цей поділ досить умовний. І якщо, наприклад, проєкти, про які я буду розказувати, буде виконувати не один учень, а 3-4, якщо вони впораються, наприклад, за місяць-два, і якщо, наприклад, прослідкувати їх прогрес і подивитися, що буде відбуватися, то це може бути також проєкт-процес. Також хочу трошки проговорити про те, що таке STEM. Я думаю, що цей акронім ви всі чули, так? S – Science, T – Technology, E – Engineering і M – Mathematics. Тобто для мене, наприклад, що таке STEM і STEM-проєкт? Це якщо складова науки, в даному випадку астрономія, але ми розуміємо, що там будуть також ще фізика, хімія і, можливо, якісь інші науки. Далі в таких проєктах прослідковується серйозна складова математики, тобто кожний із них – це були серйозні обчислення. Далі мова буде йти про технології, це комп'ютерні технології і не тільки. І в багатьох із проєктів була така от досить сильна інженерна складова. І ось якщо поєднати всі ці 4 складові, то це і буде якраз STEM. Ну, а ще я б хотіла сказати, що саме для мене STEM, як я розумію. По-перше, STEM – це навчання навпаки. І ось чому я вибираю STEM, тому що це якраз дуже важливо. На звичайних уроках ми даємо тему, і навіть якщо у вас уроки проходять з проблемними питаннями, з якимись обговореннями, евристичними бесідами і так далі, все одно можливості урока обмежені, а враховуючи, як мало часу виділяється на різні теми, то все-таки оце навчання навпаки реалізувати важко. Набагато легше саме його організувати індивідуально і за допомогою ось таких проєктів. Всі проєкти, про які я буду говорити, вони починалися з невеликого питання, і потім одне питання породжувало інші, потім ми розуміли, що в нас не вистачає математичного апарату для розв'язання цих питань. Потім учні розуміли, що вони не зовсім розуміють технологію, яка буде використовуватися. І поступово-поступово, от як наростало таке коло питань, які вони розглядали. Тобто, якщо взяти учня на початку і в кінці виконання проєкту, то можна прослідковувати такий досить серйозний прогрес. От. І ще одне, чим мені, наприклад, подобається STEM, це так звана корисність помилок. Ми з вами звикли виправляти помилки, і
от якось у учнів враження про те, що вчителі всіми зусиллями борються з помилками. В даному випадку от я покажу один із проєктів, де гіпотеза, яку ставив учень на початку, вона не підтвердилася. Але тим не менше це серйозна робота і в розвитку учня, і взагалі ці результати, вони достойні досить для того, щоб їх розглядати. Тому от саме під таким ракурсом навчання навпаки і корисність помилок я і розглядаю STEM. Так от, як знайти свою тему для проєкту? Як підказати таку тему учням? Досить часто виступаю на семінарах і стикнулася з тим, що в більшості вчителів, коли говорять про STEM-проекти з астрономії, виникає таке стереотипне мислення. Вони говорять: вам добре, у вас же є телескоп, у нас телескопа немає, тому проводити ось такі проекти ми не можемо. І ось тут я хочу сказати, що всі проекти принципово, про які я буду розповідати, їх всі можна виконати без телескопу. Інша крайність, ось ви бачите на малюнку, це модель сонячної системи, виліплена з пластиліна. Тобто, якщо не брати таку високу науковість, от що телескопу немає, більшість вчителів опускається до рівня зовсім таких примітивних проєктів. І я досить багато читала в літературі, коли пропонують учням навіть 11 класу, от, як STEM-проект, наприклад, виготовити модель сонячної системи з пластиліну. Мені б дуже не хотілося, щоб ось такий примітивізм був присутній в будь-яких проєктах, і в моїх, зокрема. От, тому я ще раз підкреслюю, що ці дві фотографії, вони дуже-дуже символічні. Тобто я сьогоднішньою своєю доповіддю спробую вам довести, що можна виконувати серйозні, ґрунтовні наукові STEM-проекти, не користуючись спеціальним обладнанням. І мету, яку я ставлю перед собою, можливо, коли ви послухаєте мене, у вас народиться якась ідея, яку ви зможете найближчим часом або протягом декількох років реалізувати саме як STEM-проект з астрономії. От. Ну, для того, щоб довести, що все-таки і з телескопом ми працюємо, і різноманітні такі проекти мейкерські ми виготовляємо, ось я хочу показати наступний слайд. Це астрономічні спостереження в Кривому Розі. Виконувати їх дуже важко, тому що погода така, що не дозволяє цього робити досить часто. Ну, а по-друге, це пилове забруднення і оптичне забруднення. Тобто для того, щоб відбулося ось таке спостереження, необхідно ще вичікувати певний день і певний час. І якби це була невеличка група, ну, можливо, це було б не так складно. Але все-таки ми намагаємося такі спостереження проводити. От. Ну і дві інші такі фотографії. Я хочу показати, ось це дитина малювала, тобто якийсь такий невеличкий все-таки STEM-проєкт, як вона вважає для себе космос. От. А другий – це модель, яку запропонував учень саме космічного корабля. І теж це, в принципі, можна вважати STEM-проєктом. Тому що одне із питань, яке часто звучить, я сьогодні розглядаю STEM, а ще є інший акронім STEM, там, де ще мистецька складова. Ось тут якраз точаться дуже серйозні такі питання, чи кожний такий мистецький проєкт, який пов'язаний з наукою, чи кожний можна вважати STEM-ом, чи ні. Так от, я, наприклад, вважаю, що ось ця картинка, хоч вона така і мила, але все-таки я б не хотіла це називати STEM-проєктом. А друга картинка, там, де все-таки розраховано і
на більш такому високому рівні показано ось цей космічний корабель. В принципі, так, це можна вважати STEM-проектом. Так от, коло питань, які б я хотіла сьогодні освітити, це, по-перше, як зацікавити конкретного учня, як допомогти учню знайти свою тему STEM-проекту і саме відсутність такого серйозного астрономічного обладнання – це не вирок для вчителя, а можливість все-таки виконати STEM-проекти. От. Ну і третє питання для мене, наприклад, дуже-дуже важливо. Це як STEM-проекти учнів можна вважати сходинками для зростання вчителя? Або як знаходити мотивацію для самовдосконалення, самореалізації, допомагаючи реалізовуватися учням? Чесно кажучи, от, я дуже давно, коли навчалася в школі, я хотіла стати астрономом. Але життя так склалося, що я стала вчителем фізики і астрономії, і, можливо, ось та дитяча мрія моя, вона реалізовується зараз в моїх учнях. Так от, саме як знайти ті сходинки, по яким можна підніматися в саморозвитку, як реалізовувати себе, про це я теж хочу сказати. І ось хочу познайомити вас з першим проєктом, проєкт освітлення Землі за рахунок підвищення альбедо місяця. Цей проєкт був виконаний учнем нашого ліцею. На той момент він навчався в 9 класі. Це був 2018-2019 навчальний рік. Якщо коротко говорити про питання, які він розглянув, це ідея зміни альбедо місяця, обчислення маси потрібної крейди, зараз я розкажу, про що йде мова, проблеми, які виникають під час реалізації цього проєкту, та обчислення загальної вартості проєкту. Взагалі, цей проєкт, тема цього проєкту з'явилася випадково. Учень був тим, з ким я займалася, готуючи його до Олімпіади з астрономії. І ось, коли я читала книгу Олександра Ніконова «Астрономія на пальцях», там була така ідея, пояснювалося поняття альбедо, і він навів такий приклад, що ось у Рігаліта, це ґрунт місяця, дуже-дуже маленьке альбедо. Можна вважати, що це якраз одне із найнижчих альбедо. А навпаки, у білих поверхонь альбедо високе і, як приклад, приводилася крейда. І ось якраз перед цим, коли ми займалися, ми розглядали поняття альбедо, тому на наступний день я прийшла в ліцей і розказала про цей приклад, що якщо, наприклад, крейдою посипати місяць, то він буде світити так, що вночі буде так світло, як будто без ліхтарів. І навіть наводився такий приклад, що можна було б читати, ну, наприклад, десь біля вікна, не застосовуючи ліхтарів, не застосовуючи свічок, цей текст можна спокійно було б читати. Я розповіла учню, і якийсь момент його це захопило так, що він вирішив реалізувати цей проєкт. Тобто, як можна освітити Землю за рахунок саме підвищення альбедо місяця. Чесно кажучи, на початку ми думали, що ми знайдемо тільки масу крейди, яка буде для цього потрібна, тому що коли він почув мою фразу, от він якраз вигукнув, що яка ж це маса крейди потрібна. І він почав реалізовувати свій проєкт. Перша проблема, з якою ми стикнулися, ми зрозуміли, що якщо посипати ось такою крейдовою пудрою, посипати місяць, то дуже важко визначити оптимальну товщину. Тобто той момент, коли вже наступна крейда не буде приводити до збільшення альбедо. Він реалізував це блискуче. Ідея була така. Даніл взяв
із картону, чорного картону, квадратик стороною 10 на 10 сантиметрів, і починав посипати крейдою і весь час фотографував. Потім за допомогою фотошопа з'ясовував, от яка яскравість цієї фотографії, аналізував кожний піксель. І ми зрозуміли, що в той момент, коли присипання більшої кількості крейди вже не призводить до зміни ефекту, оце і є той найменший шар крейди, який потрібен. Тобто ви бачите, що тут вже реалізувався в якійсь мірі цей STEM-проект, тобто застосування технології. Далі ми думали про те, що цей шар крейди, оцю товщину, ми заміряємо. Заміряємо лінійкою або, у крайньому випадку, штангенциркулем. От. Але ми не врахували, що це ж крейда пухка, і коли підносиш просто штангенциркуль, то зрозуміло, це зробити не можна. Знову виникла проблема. Реалізував учень її блискуче, він просто фотографував бокову частину ось цієї картонки з крейдою, і потім збільшував фотографію, і знову ж таки за допомогою певних пікселів читав цю фотографію, визначив товщину тої крейди, яка для цього потрібна. От, потім першу сходинку, от першу якби частину ми пройшли, але знову ж таки продовжуємо займатися астрономією. Він вивчає таке поняття, як лібрація місяця. Лібрація місяця – це така особливість, що ми бачимо не 50%, як часто пишуть в літературі місяця, а за рахунок невеликих коливань, обертання, ми бачимо насправді 59% поверхні місяця. От, тому він врахував, що крейдою можна посипати не весь місяць, а саме це 59% місяця. Знайшов радіус місяця, знайшов необхідну поверхню, знайшов масу всієї крейди, яку треба було використати. Далі логічно виникло питання ціна цієї крейди, тобто як оцінити проєкт. Теж знайшов інформацію про те, скільки коштує крейда. Ми брали упаковку крейди там 100 штучок, знаходили масу і множили на цю кількість, скільки необхідно даної крейди для проєкту, і знайшли ціну. Але потім він зрозумів, що ця крейда, вона ж не перенесеться на місяць просто так. Тобто необхідні ракети-носії. Причому на от наступний етап у нього пішло десь декілька місяців. Він серйозно проаналізував, які зараз існують ракети, які з них найбільш екологічно безпечні, тому що одна справа – запустити космічний корабель одиночний, і навіть якщо вони надають якісь екологічні складові, екологічні проблеми, то зовсім інша справа, коли це буде багато носіїв. Тобто він визначив, які можна використовувати, далі скільки таких ракет-носіїв на даний момент знаходиться на Землі, і розрахував, скільки необхідно ось таких подорожі здійснити для того, щоб всю цю крейду перенести. Тому получився час, певний він розрахував на реалізацію цього проєкту, та загальну вартість проєкту оцінив. От. І коли він отримав дані, в результаті ми зрозуміли, що цей проєкт економічно недоцільний. От. І от, вроді би, як після результат цього проєкту негативний, тобто освітлення Землі за рахунок підвищення альбедо місяця недоцільне. Але я ще раз повторюю, що незважаючи на те, що от якби гіпотеза освітлення не підтвердилася, насправді це був такий величезний розвиток учня, і взагалі це такий ґрунтовний STEM-проект, де ви бачите дуже-дуже багато складових. От. Ну, а якщо говорити про висновки,
хоч якісь числа, я думаю, що для вас будуть цікаві. Так от, подивіться, товщина шару крейди може бути всього лише 200 мікрон, а маса цієї крейди 6,5 мільярдів тонн. Загальну вартість проєкту він оцінив як 1785 мільярдів доларів, так, і він порахував, якщо взяти, скільки ліхтарів зараз світить у середньому місті, скільки коштів витрачається на електроенергію, на заміну ламп і так далі, то він ось порахував, що цей проєкт окупиться через 1082 роки. От. Ну ось даний проєкт, я ще раз повторю, що він був досить серйозний, досить ґрунтовний, і ми представили його на конкурсах. Це міський конкурс «Квітневі читання» для молодших школярів. Далі це був перший та другий етапи Малої академії наук. У нас проходить обласний конкурс астрономії та космонавтики в рамках аерокосмічної школи. А ми представили цей проєкт на всеукраїнському конкурсі «МАН-юніор-дослідник». І там він якраз посів перше місце. І йому запропонували навіть надрукувати свою роботу, тобто результати представлені в статті. Ця попередня тема його настільки захопила, що на наступний рік, ви бачите, тепер він уже як учень 10 класу вибирає інший проєкт. Він його назвав Solar Reflector або підвищення температури на Марсі за рахунок надходження сонячної радіації вночі. Взагалі-то ініціатором, скажімо так, цього проєкту або хто його надихнув, це був Ілон Маск. І Даніл зазнавав, що він дуже багато читав про нього, і біографії, його досягнення, і ідея колонізації Марсу для нього була дуже актуальною на той період. Так от він вирішив, що якщо, наприклад, зробити дзеркало-супутник, розташувати його недалеко від Марсу, то можна підвищити температуру на Марсі настільки, щоб були комфортні умови для проживання людини. От, так от, це ті питання. Знову ж таки, запуск супутників у космос. Та ви бачите, що і складова попереднього проєкту, і цього – це обчислення загальної вартості. От, взагалі, в моїх проєктах саме з космонавтики це одна із таких важливих складових, тому що одна справа ну, говорити якби теоретично про щось, а інше говорити про те, реально це на даний момент чи нереально. От, так от, перше, що він з'ясував, що найбільш вигідним місцем для колонізації Марсу на даний момент є екватор. Там коливання температури є найменші. От, по-друге, саме таке дзеркало-супутник, воно представляє собою супутник з натягнутим якби дзеркалом, воно як таке простирадло, от, буде відбивати сонячні промені, які йдуть від Сонця, і направляти на Марс. І ось певної кількості сонячного тепла буде достатньо для того, щоб стабілізувати температуру на Марсі. Наступним етапом він розрахував, якою повинна бути висота орбіти, оптимальна для того, щоб з одного боку ці промені захвачувати від Сонця, з іншого боку, щоб їх можна було оптимально направляти на Марс. Також виникла проблема, а які повинні бути ці дзеркала. Тобто це не можуть бути те дзеркало, до якого ми звикли, з багатьох причин. По-перше, воно повинно бути міцним, а по-друге, воно повинно бути досить легким. І тут теж ми перерили дуже багато літератури, інформації і зрозуміли, що зараз розробляється такий собі кремнієвий парус на дотик, воно схоже на
от саме на тканину, от, але виконують ту ж саму роль, що дзеркало. І тоді необхідно такі якби основи, на яких ці дзеркала будуть кріпитися. Так от, він порахував, що якщо взяти такий кремнієвий парус з товщиною всього лиш 0,1 мікрон, то загальна маса конструкції буде аж 280 тонн. Тобто це одна із проблем, з якою стикнуться реалізатори даного проєкту, тобто досить велика маса, і хоча він брав, наприклад, основи алюмінія, досить легкий метал, і все одно получається маса досить велика. Тобто це, наскільки ми з'ясували, не проблема з точки зору запуска космічного корабля, тобто він може таке витримати, але це певна проблема з точки зору дороговизни проєкту. Тобто ви бачите, що загальна вартість проєкту складає 600 мільйонів доларів, ну, тобто, ну, скажімо так, це досить дорогий такий проєкт, так? От. Далі, ну, наприклад, ви можете розкритикувати його, що товщина цього паруса всього лиш 0,1 мікрон. Насправді, таку товщину можна забезпечити, і ми обчислювали і з'ясовували в інтернеті, що це реально. От. Але проблема в тому, що така товщина, найменші якісь пилинки, які будуть пролітати, не говорячи вже про інші космічні тіла, малі тіла сонячної системи, наприклад, от, вони здатні пошкодити його. От, тому, скажімо так, ми розуміємо плюси і мінуси проєкту. От, і, чесно кажучи, Даніл досить комплексував з цього приводу. От, але я його заспокоювала про те, що він всього лише учень 10 класу, а не головний конструктор. Тобто на даний момент для того, щоб запустити якийсь проєкт, це інтелектуальна праця дуже багатьох людей. І от якраз за допомогою цього проєкту він це зрозумів. От. Ну і теж ця робота була представлена і на конкурсі Малої академії наук, на конкурсі «Мирний космос», на конкурсі «Ман юніор дослідник» і надрукована в цьому журналі від Малої академії наук «Школа юного вченого». Ще одна робота, наступну, про яку я хочу розповісти, це вже робота з астрономії. Тобто, якщо попередні роботи були з космонавтики, то все-таки це не єдиний напрямок, над яким можна працювати. Наступна робота називалась так, що це дослідження впливу прецесії та нутації вісі Землі на вигляд зоряного неба. Автор цього проєкту Поліщук Тимур, на той період він навчався в 10 класі, зараз він уже студент, і питання, які він розглянув, це що таке прецесія та нутація, пошук, значить, оптимального каталогу зірок для того, щоб виконати програму, про яку я зараз скажу, та створення програми вигляду зоряного неба на певний рік. Знову ж таки, як народилася ідея цього проєкту? По-перше, знову ж таки, це один із учнів, з яким ми займаємося, готуємося до олімпіад різного рівня. І коли ми вивчали поняття прецесії і нутації, він задав таке питання. Тетяна Вікторівна, виходить, що вигляд зоряного неба змінюється? Я кажу, так, очевидно. От. І це його настільки захватило, що він вирішив, а як можна подивитися, як або виглядало зоряне небо давно, або як воно буде виглядати в майбутньому. От. І оця дитяча така зацікавленість, вона була в нього декілька днів, він не мог зрозуміти, як це можна з'ясувати. От. Але, знаєте, це було таке питання, яке його муляло. От. І
вилилося це в саме цей проєкт, і він вирішив написати програму, яка покаже тому, хто хоче побачити, як виглядає зоряне небо, він щоб мог подивитися в той чи інший рік. От так от. В програмному середовищі Unity 3D він написав цю програму. Для створення програми він використав каталог Devianesh за регіони. Як мені він потім пояснював, чому саме цей каталог, а не інший, він пояснив так, що, по-перше, це найбільший каталог, от, а по-друге, це саме каталог, який охоплює північну півкулю, так? І так як ми живемо з вами в північній півкулі Землі, він в його вирішив використати. От, так от, я вже сказала про те, що це один із найбільших каталогів, його кількість 119 618 зірок. От, і всі оці точечки, які ви бачите, ось це як виглядає зоряне небо, можна в віконечку вводити рік, ось перша картинка – це діалогове вікно, коли він працював, скріншот. Друга картинка – це, наприклад, тисячний рік. І третя картинка – це погано видно, але десь 36 тисяч, якщо не помиляюсь, якийсь рік. Ну, так от, можна ввести в діалогове вікно, який ви вік хочете побачити, вигляд зоряного неба, і картинка вам покаже, як саме ви його бачите. От, хочу звернути вашу увагу, що ця кожна з точечок, це не просто так випадковим чином оці зірки показані. Він брав з цього каталогу кожну зірку, аналізував, яка є її температура, тобто який вік цієї зірки на даний момент. Потім задавав за допомогою функції, от саме коли вводилося змінна, як рік, тобто це в минулому, скільки років було зірці, або в майбутньому, скільки буде. Далі він аналізував, скільки приблизно часу знаходиться зірка на тому чи іншому етапі свого життя і якою вона буде на той момент. Потім, знаючи, якою буде температура цієї зірки, яким буде її колір, він змінював. От в програмі змінював колір цієї зірки. Тобто ось в цій програмі враховано прецесія Землі, нотація Землі і те, як будуть виглядати зірки, саме якого вони будуть кольору. Я хочу сказати, що ми розуміємо, знову ж таки, ось ці питання, вони досить часто звучать, як будуть які проблеми цього проєкту. Тобто ми, наприклад, абсолютно не розуміємо, як якісь катаклізми можуть відбуватися в майбутньому, або якісь такі рідкі процеси, які там неможливо підрахувати. Тобто ми розуміємо, що це дійсно певні проблеми, от, але ну, в той же час я вважаю, що це такий серйозний проєкт. От, і теж він був представлений на різноманітних етапах конкурсу. Ось ви бачите теж обласні конкурси, це конкурс MAN Junior дослідник. І всі оці проєкти, про які я кажу, вони всі мають ну, високі такі досягнення. Все це є призовими проєктами. От, ще один проєкт теж з астрономії «Змінні зорі». Автор цього проєкту Вероніка Хамуха. На даний момент вона навчається в 10 класі, але зайнялася цим проєктом ще в 8 класі. Трошки пізніше я розкажу, як вона прийшла взагалі до астрономії і як народилася ця тема цього проєкту «Змінні зорі». Вона розглянула, по-перше, що таке «Змінні зорі», по-друге, як саме крива блиску, от як графік такий, допомагає знаходити змінні зорі. Також, як за допомогою каталогів нових об'єктів та баз даних можна відкрити ще невідомі змінні зорі.
От. Ну і ось нарешті на останньому етапі вона створила алгоритм, яким можна шукати змінні зорі. Так от, на першому рисунку ви бачите дерево змінності. Воно вам нагадує такі, ну от як ментальні карти, так, це так воно і було створено. По суті справи, це алгоритм, і пройшовши по кожному, по кожній ділянці, можна визначити, саме змінна зоря чи ні, тобто можна отримати результат. Вона назвала цей рисунок «Дерево змінності», от, і її робота була високо оцінена серйозними астрономами, як можливість працювати астрономом-аматором. От, за допомогою цього каталогу вона виявила нову змінну зорю. Ви бачите її координати. Ця зоря на даний момент не внесена до сучасних каталогів, тобто, якщо говорити так оптимістично, то вона відкрила свою зірку і перевірила, що це є змінна зоря. Все-таки, ну це так, якщо пафосно говорити. В принципі, ми не говоримо про те, що вона відкрила нову зорю, тому що для того, щоб так сказати, необхідно оформити авторство. Але це серйозний такий процес, ми вже про це говорили з астрономами. І ну, поки що це тільки зафіксовано в журналі «Школа юного науковця», от вона на авторство цієї зірки не претендує. От, але її дослідження якраз допомагає перевірити оцю методику. Тут вона якби дуже таку копітку роботу провела, і оцей алгоритм – це дійсно те нове, що вона зробила. Саме як можна астроному-аматору виявити періодичність за допомогою програмного забезпечення і за допомогою створеного неї оцього дерева змінності. От. Ну і знову ж таки, ця робота була представлена на багатьох конкурсах. Вона стала переможцем, зайняла третє місце на всеукраїнському етапі МАН в минулому навчальному році. І їй запропонували представити Україну на Всесвітньому ярмарку науки БУКА. Для того, щоб попасти на цей ярмарок, необхідно декілька умов. По-перше, це повинна бути робота призер українського етапу. Ну, а по-друге, учень, який представляє роботу, він повинен добре знати англійську мову. От вона якраз влітку пройшла цей конкурсний відбір, вона довела, що вона знає англійську мову на такому рівні, щоб, по-перше, представити саму роботу англійською мовою, представити презентацію, представити постер англійською мовою. Ну, а по-друге, такою найбільшою для нас було проблемою – це відповіді на питання англійською мовою. Тому що, зрозуміло, якісь слова можна перекласти за сторонньою допомогою, ну а от якраз для неї оця полеміка, і коли їй задавали питання і необхідно було на них відповідати, це для неї, зрозуміло, було складновато, тому що саме от наукова англійська мова, все-таки ми не так часто з нею зустрічаємося. От. І ось ви бачите сертифікат, який вона отримала. Я ще раз повторю, що це для нас, ну, така найбільша на даний момент перемога. І ось цей ярмарок науки, чому саме я ще хочу представити саме сьогодні, на, розглядаючи тему STEM-проєктів, тому що ярмарок, там якраз роботи з фізики, астрономії, математики, інженерії, біології, хімії, технології і музики. От, тому ну, от якраз всі ці напрямки, вони добре узгоджуються з самим цим напрямком STEM. От, ну і от я хочу сказати, що
Я розповіла тільки про деякі теми. Коли обирала, мені хотілося і ту роботу освітити, і ту, але я хотіла показати саме ті роботи, на яких добре видно. По-перше, прослідковуються ці всі складові з тим. По-друге, ну така певна інтрига була, тому що на початку, ось, наприклад, першого проєкту, коли було визначала альбедо місяця, ми дуже погано розуміли, в що вильється цей проект. Тобто ми вважали, що ми визначимо тільки масу крейди. От пізніше змогли зробити набагато більше. Аналогічно з проектом Вероніки Хомухи «Змінні зорі», взагалі на момент початку роботи над проектом це був примітивний проєкт, такий досить теоретичний. От, але поступово вона розвивалася, вона вдосконалювала свої знання, і ось це дуже довготривалий такий проєкт. Так от, якщо ви хвилюєтеся, чи хватить у вас зусиль, чи буде успіх в реалізації таких проєктів, є певні складові вашого успіху. По-перше, обов'язково ви ці проекти повинні представляти на різноманітних конкурсах. Коли учні готуються до конкурсу, по-перше, це стан саме такий в деякій мірі стресовий, який його навчає тримати удар. Так, то тоді, коли задають питання журі і так далі. От, по-друге, учні, як показує досвід, не тільки намагаються представити свою роботу, вони досить уважно слухають роботи інших учнів, особливо такої ж вікової категорії або з такої ж секції. І часто потім ми, коли обговорюємо, які були теми, які були питання і так далі, то ось всі зазначають, що мені, наприклад, сподобалася оця робота, або мені сподобалась от така тема. Тому одна із складових успіху – не нехтувати можливостями захистити роботу на різноманітних конкурсах. По-друге, ось я хочу розповісти ще про одного учня, це Журавель Сергій, який захистив свій проєкт під час обласного цього конкурсу «Мирний космос». І так сталося, що це був ювілейний такий конкурс, і на нагородження переможців був запрошений Леонід Каденюк, тобто йому вручав грамоту сам Леонід Каденюк. І потім хлопець підійшов до нього, попросив автограф, і коли він потім приїхав з нагородження, приїхав, розповідав мені про те, як це все відбувалося, ну, я думаю, ви повірите мені, що у нього очі горіли, і на той момент він був уже в 11 класі, тобто вже особистість, ну, в певній мірі така сформована. Але це було настільки для нього переломним моментом, що він і почав набагато краще вчити навіть фізику. Тому це був той успіх, який формував його особистість. Ну і для вас у випадку от певних конкурсів і перемог це теж складова вашого успіху, тому що це успіх ваших учнів. От, по-друге, ще одною такою, на мій погляд, важливою складовою успіху – це екскурсії. Екскурсії на підприємства, музеї, техніки. Ви ніколи не знаєте, коли народиться тема наступного проєкту. І ось досить часто з якихось слів, з якихось зауважень дітей, екскурсовода, якісь певні моменти з'являються ось такі цікаві іскорки, які потім можуть перерости в певний такий проєкт. Також я хочу сказати, що досить багато ідей я накопичувала, спілкуючись з видатними людьми. І, наприклад, існує така от осіння школа STEM Mass.ua. Я довгий час не знала, що це таке.
Ну, вірніше, ось вона, коли вона створювалася, але нам повезло, коли ми участвували, приймали участь в конкурсі від МАН Юніор Дослідник, номінація, тут є техніка, астрономія, історія, ну, для нас це астрономія зараз. Вони дають можливість приймати участь в цьому конкурсі учнів по 10 клас. І якщо це учні, наприклад, ще молодшого віку, тобто на наступний рік вони менш ніж 10 клас, то восени відбувається така ось школа наукова протягом тижня, де лекції проходять, практичні заняття. Тобто оця школа STEM-MAS.UA, вона поєднує якраз Малу академію наук, і вона поєднує це поняття STEM. І я хочу сказати, що, наприклад, Хомуха Вероніка попала на цю школу ще в 8 класі, як з номінації техніка. Але потім вона настільки зацікавилася астрономією, тоді якраз це було ще до ковіда, це був очний такий період навчання в цій школі. Там викладала Вірніна Наталя Альбертівна, це астроном Одеської обсерваторії. Вона так захопилася, що оцими саме нічними спостереженнями за зоряним небом, що всіх конкурсах, які були проведені в рамках цієї школи, вона отримувала найбільші бали, вона дуже-дуже захопилась астрономією і тепер от якраз показує такі високі результати. Зараз, на жаль, ця школа переведена в онлайн-формат в зв'язку саме з епідемічною ситуацією. З одного боку, якби це погано, тому що нема ось такого вільного спілкування, наприклад, на перервах між вчителями, викладачами і учнями. Але все одно, я думаю, що це дуже-дуже такий потужний момент розвитку дітей. Наприклад, у цьому році виступав Стаценко Михайло Іванович, складову астрономії, саме його лекції, його такі практичні заняття. Це вчитель фізики та астрономії, заслужений вчитель України з Запорізької області. І, наприклад, я була присутня на його лекціях, і дуже багато матеріалу, який мені не просто сподобався, а про який я навіть не чула про такі напрямки. От один із напрямків, він захоплює астрономічними помилками в мистецьких творах. От, і він показував нам картини, показував різноманітні отакі мистецькі якісь елементи, де допущені астрономічні помилки. І діти, і ми розбирали, і це було дуже цікаво, саме яка помилка допущена в даному випадку. А також ще одна складова сучасного вчителя успіху – це різноманітні сайти, каталоги, мобільні додатки. Я хочу порекомендувати вам ось такий додаток мобільний StarWalk. Зараз уже друга версія його. Якщо ви встановлюєте цю програму на телефон і наводите його на зоряне небо, то ви можете ідентифікувати як мінімум, яка зірка, яку ви бачите, яка вас цікавить. Далі це теж скріншот, можна з'ясувати, яке сузір'я, і навіть побачити, от коли пролітає супутник, воно показує, що це саме не зірка, що ось пролітає супутник, його траєкторію. Знову ж таки, де я узнала про цей додаток? Саме на цій школі. Тобто, якщо раніше ми були отакі ізольовані і інформації було дуже-дуже мало, то коли ти починаєш спілкуватися з видатними особистостями, навіть з якимись вчителями, які за своїми досягненнями, можливо, десь приблизно успіх такий же, як і в мене,
От, але зрозуміло, що я знаю щось одне, інші знають щось інше, і коли є можливість поділитися, це дуже-дуже добре. От, також я хочу порекомендувати і прорекламувати таку спільноту українських учнів, студентів, вчителів з астрономії, як астропісочниця. Я можу з гордістю сказати, що, наприклад, Таїсія Карасьова та Назар Будаєв – це два учні, якби два студента із цієї команди, з якими я, ну, майже особисто знайома. Таїсія Карасьова, засновниця цього проєкту і редакторка сайту, вона приїжджала в Кривий Ріг з виїзними лекціями. На цих лекціях була присутня я як вчитель. Ми приводили учнів на цей захід, ті, які цікавляться астрономією. Я хочу відзначити такий ентузіазм цієї дівчини і її харизму. Вона дуже-дуже полюбляє астрономію. От. Назар Будаєв зараз проводить досить багато вебінарів і дуже багато цікавих ідей. Я дізнаюся саме з таких вебінарів. Це дуже важливо. Наприклад, я на одному з вебінарів познайомилася з сайтом Американського астрономічного товариства. Він розповів про нього, де можна побачити фото з різних телескопів, різних астрономічних об'єктів. Тобто, ось, наприклад, такий конкурс, як MAN Junior Дослідник, він вимагає, ну, якихось так експериментів з фізики, яких, можливо, і ви не можете зробити дійсно, якщо у вас немає телескопу. От, але якщо у вас є інтернет, ви можете зайти на цей сайт, подивитися фото різних об'єктів. Ну, а далі вже підключається фантазія і допитливість, що ви можете з цих фото зрозуміти, які взяти дані, як їх інтерпретувати і так далі. От, ну, от я зробила скріншоти для того, щоб це було зрозуміло. Ось, наприклад, зоряне небо, певна його частина. В уголочку показує, яке це сузір'я, які координати, ось ця точка. Потім, якщо натиснути, з'являється такий квадратик, де фото саме цієї частини, але в більшій якості. От, і знову ж таки, натиснувши, можна отримати ще більш якісне фото. Тобто таких фото досить-досить багато і різні об'єкти. В даному випадку я вибрала зірки, так? От, можна побачити, ну, якісь інші. Там, наприклад, скупчення. Є також можливість подивитися на планети сонячної системи. Ну і, наприклад, тут є фотографії Юпітера, ті, до яких ми звикли. Наприклад, досить така чітка фотографія Юпітера з великою червоною плямою, яку дуже добре видно. От, і в той же час, наприклад, коли ми подивимося на Нептун, то бачимо, що якраз чіткість цієї фотографії набагато нижче. Тобто ми розуміємо, що не здатні поки що людство всі об'єкти, навіть сонячної системи, настільки досконало побачити, от як це є. От, ну і на завершення я хочу сказати, що існує певна формула складових успіху. По-перше, це талановиті учні. От. І коли я готувалася до виступу, я думала про те, що побажаю вам талановитих учнів. Але потім зрозуміла, що можна цього не робити, тому що талановиті учні у вас уже є. Треба тільки, щоб вони наважилися підійти своїми питаннями, своїми ідеями до вас. От. Ну і нарешті, якщо дійсно бажати, то це бажати натхнення вам. Тому що якщо ви побачите оцих талановитих учнів, які вас оточують, якщо ви замислитеся, а оці цікаві ідеї, вони приходять, ви бачите із книжок, із сайтів, можливо, з якихось фільмів, і якщо у вас буде натхнення працювати, то в результаті ви якраз і отримаєте ось такі STEM-проекти.
Так, дякую за увагу. Дякую вам. Я очікувала якихось питань по ходу, тому що мене попереджали. От, ну, але так, на одній ноті, протягом години, те, чим я живу, так от я вам розказала. Це відчувається, відчувається ця емоція, що це пропущено крізь вас, що це ваше життя, ваша робота. Будь ласка, якщо є питаннячка, аудиторія, ви можете писати, ви можете вімкнути мікрофон, задати, підняти руку, будь ласка. Надія пише, щиро вдячна за дуже корисні ресурси, якими ви поділилися. Так, я вважаю, що усі тут занотували ці ресурси, і вони у вільному доступі, беремо і користуємося, ми можемо віртуальні подорожі робити, і це не обов'язково тільки старші класи, коли вони знайомляться з астрономією. Це можливо, і зараз проходять зміни природничої науки, в цих курсах можна показувати і деякі теми Всесвіту, будь ласочка. Спілкування з цікавими та розумними колегами і справді є однією складовою успіху. Ну, я погоджуюся, ми тут для того, щоб створити таку невеличку, можливо, аудиторію, щоб ми могли розказати, чим ми живемо, які у нас є ідеї і взяти натхнення того, з чого можливо. Так, пані Вікторія пише, ви молодець, знак оклику, і ваші дітки, звичайно, теж. Здоров'я всім вам, натхнення і успіхів, дякую, дуже було цікаво і корисно. Ну, це дійсно приємно. Дякую. Приємно. Дякую, це такі дуже приємні слова, так, і те, що стосується здоров'я, то навзаєм, здоров'я – це те, що нам дуже-дуже потрібно, здоров'я, мирне небо. Ну, а от я ще хочу сказати, що дійсно натхнення. Тобто, коли ти працюєш не протягом там декількох годин на роботі, коли не обмежуєшся уроками, я думаю, що вчителі практики розуміють, наскільки багато часу це витрачається. Тобто, це сприймається як хобі, напевно, тобто, ну, такі години, вони не обчислюються саме тільки годинами. Пані Надія, допис ще. Дуже круто, що ви моніторите, вишукуєте та знаєте, де можна показати результат роботи учнів та свою роботу. Ну, я вважаю, що у нас усі класні вчительки, і таких потрібно ще пошукати. Але ось презентацію, дійсно, от якось ми не можемо презентувати себе, свої проекти, і немає виходу. Я вважаю, що потрібно шукати і міжнародні зв'язки. Я думаю, що усі ми можемо опанувати більш-менш англійську мову і зробити доповідь, щоб нас зрозуміли. І це дійсно круто, тому що я присутня була на вебінарах, і я вам можу сказати, що рівень наших досягнень не гірше, нічим не гірше, в деяких напрямках навіть краще. А пані Інна пише, дякую, дуже цікаво. Пані Галина, дякую, скільки треба сил та старання, щоб досягнути таких результатів, велика кількість знаків оклику. Ви велика молодчина. Ну, я підтримую, я коли познайомилася, я вже давно спостерігаю за вами, і я знайомлюсь із вашими наробками, ну це круто, це дійсно круто. Пані Надії, вам пані, це мені дякую за ваш блог, телеграм-канал і тим, що ділитеся інформацією. Я користуюся з вашого дозволу. Мені дуже приємно, коли ви користуєтеся. Я намагаюся, якщо я щось почула, дізналася, надати у вільний доступ, щоб ви відкривали. Можливо, хтось знайде свою спільноту, можливо, якусь ідею, можливо, якийсь конкурс, можливо, ви десь проявите себе і зможете знайти, однодумців. Знаєте, щоб було таке відчуття щастя, що зробив, і воно мені приносить коли людина дуже радіє, що вона зробила, результату, я думаю, що багато педагогів живуть цим.
Так само однодумців. І дійсно запрошую, хто не приєднався до зручного для вас. Так, дозволити, Марія, пані Марія, можливо, щось трапилося, але вже закінчується наш вебінар. Можна його буде подивитися у запису, я опублікую на YouTube-каналі. Тож, шановні друзі, шановні колеги, я дякую за ваш час. Я дякую, що ми знайшли для, ну, я для себе точно знайшла, я вже тут занотувала і все там після доповіді все підписую. Дякую пані Тетяні за такі-такі та ресурси. Тож, на цьому ми будемо, я думаю, закінчувати нашу зустріч. Я бажаю нам миру, спокою, щоб все було добре, здоров'ячка. Будемо робити свою справу якомога краще і ділитися, єднатися. Ми класні. Це правда. Тож, дякую, до нових зустрічей. Дякую, пані Тетяно, це не перевершено. Дякую, дякую за такі слова. Так. Тож, на все добре. Побачимося. До побачення. До побачення.